На другий тур конкурсу, який відбувався в Коломийській центральній районній бібліотеці, приїхали 22 учасники. Це переможці першого етапу. Він відбувався у сільських та селищних бібліотеках-філіях. Дітям було запропоновано тестові завдання з української та зарубіжної літератури. Найкраще справилися із завданням учениця Турківської школи Іван Казгарук, яка відвідує 7 клас, та шестикласниця із Товмачика Ольга Іванюк. Остання зазначила, що полюбляє понад усе Шевченка, та не втрималася, щоб не передати привіт однокласникам. Я переглядала всі твори, що я читала, дивилася у книжки зарубіжної літератури та української. Ну, відвідувала бібліотеку. У мене є вдома бібліотека велика, яку збирала ще мій прадідусь та бабуся. Там є різні дитячі книги, багато енциклопедій, словників та довідників, книг зарубіжних та українських письменників. Я передаю великий привіт Товмачицькій школі та своїм однокласникам, які завжди мене підтримують і також відвідують Товмачицьку бібліотеку. Центральна бібліотека району проводить такі конкурси не вперше. Звертають увагу на нього і представники влади. Тому переможців нагороджували не лише бібліотекарі, але й керівник апарату районної державної адміністрації. Директор Центральної районної бібліотеки Орина Барчак вірить у те, що дітки достойно представлятимуть наш район на обласному етапі конкурсу. Конкурс «Найкращий читач 2016 року» ми вже проводимо другий етап. Це були підсумки у нас у читальному залі. Для дітей були розроблені тести, на які вони відповідали, і на основі цього тестування вийшли переможці. Переможці отримали грамоти та призи від організаторів. Тепер дві школярки візьмуть участь у третьому етапі конкурсу. Він відбудеться 19 квітня у Івано-Франківській обласній бібліотеці для дітей. Богдан Малецький, Сергій Угрин, Сергій Гурмак. Програма «Подія НТК».